На честь 30-річчя заснування знаменитий канадський цирк «Дю Солей» представив у Лондоні у королівському Альберт-холі вражаюче шоу «Квідом». Було багато англійських знаменитостей як з вищого світу, так і з шоу-бізнесу, спортивних зірок. Шоу не новинка, його вже подивилося майже 10 мільйонів глядачів у різних країнах світу. Але щоразу виконавці знаходять чим здивувати. Шоу розповідає про молоду дівчину Зої, яку ігнорують батьки. Вона придумала свій загадковий світ «Квідом». Місце, де можна сховатися від монотонності і сірості довкілля. Назву шоу отримала на честь головної особливості одного з героїв – чоловіка без голови, що носить із собою парасольку і циліндр. Вистава об'єднує як новаторські акробатичні номери, так і традиційні циркові виступи. Працюють у шоу 45 акробатів із 19 країн світу – вправні жонглери і гімнасти, які своїми тілами синхронно будують повітряні піраміди високо над сценою.